нестерпно працює. Тим не менш, отакий от дробок. Це, як він називається, МКЄ-5421. Тобто в калібрі 9х21. Турецька копія німецького Хаттерпоха в калібрі 9х21. Ну і що мені найбільше сподобалось, те, що ловер у нього тут версії А1, тобто не більш пізніше зроблені, такі як на гехах в основному і так далі, а як бачите, такі анатомічні, тобто, скажімо так, олдскульний МП5. Ну, сама його фішка це ця. Тобто взводиться затвор і можна стріляти таким чином. Скидання магазина тут подвійне, є кнопка, раз, або важіль, як, можна сказати, як в калаша. Хоча це дурня. Тут, до речі, двохрядний магазин з подвійним виходом, тобто не з прилаштуванням в один, як на багатьох пістолетах, а виходить приблизно, ну, можна сказати, як у Стечкіна, автоматичного пістолета Стечкіна, вихід в два ряди йде. Ну, німці є німці, вони знають, що роблять. І таким от чином все це в них працює. До речі, рукоятка стоїть на місці, коли рухається затвор, іде стрільба. З такого, що тут розказувати, особливо якби нема сенсу, тому що це треба його розбирати, його дивитися треба. Приклад теж багато хто, мабуть, зверне увагу, що загалом зброя дуже схожа на Фабрік Націоналі, там Фенпали і так далі. І десь воно навіть перекликається з цією серією. Тут, здається, можна знімати, я сказав. Знімати приклад і замінити, наприклад, його на якийсь інший. Ну, можна спробувати, звичайно, трошки відкрити. Який тут бікон? Дістається. Розділяється таким чином сам ловер з ударно-спусковим механізмом. Тут, зверніть увагу, розділено на три відмітки, але тут тільки є сейф і стрільба. Зворотнього боку нема прапорця, хоча буває, що вони і двох сторон. Так, верхня частина. Затвор з роликовим уповільнювачем. І затвор, бачимо, що ось вся його затворна рама із зворотними пружинами. Сам штовхач, він діє тут окремо, як окрема деталь. Ну, якщо вам буде видно, там передні шкло, вікно вихіду гільз і таке інше. Так, от дивіться, я заради вас, ну, тому що мені ця штука самому цікава, тому я якби розібрав. Якщо мене буде банити YouTube, то якби давайте тоді приходьте мені на виручку. З якого боку, то в принципі з будь-якого боку, по ідеї, можна ставити. Тут маленький, до речі. Тут різні піни, спереду тут один пін, а позаду інший. І тут треба так попасти, щоб в сідло на тильнику стало на своє місце, щоб став приклад. Знизу є такий зачіп на ловері. І треба його теж туди запіхнути, як то кажуть. Так, бачите, пружина трошки пружинить.
масло масляне, як завжди. Ну, десь так. МП5, я б сказав, здорової людини. Прикольна цяцька, я б собі взяв, хоча дехто каже, що версія SD з інтегрованим глушником, іначе, як кажуть, що от навіть версія МКЄ глушник там дійсно інтегрований, тобто там перфорований частково ствол, і глушник цей не тільки як фальш-деталь виконує свою роль. Ну, тут перекидний діоптр, що доволі прикольно. Я, звичайно, своїм зором погано його бачу, мушки я вже не бачу. Ну, як бачите, щоб влізти в законодавство, зроблений якийсь щільовий полум'ягасник, доволі цікавої форми, таке відчуття, що він кимось окремо виготовлявся, не знаю, чи це на самому МКЄ робили, чи просто вже тут додавали, аби воно було. Ну, хоча, чесно кажучи, такої форми, можливо, комусь нагадає трошки снайперського гвинтівку Драгунова, але загальний вигляд воно не псує. Отака от машинка цікава, як на мене. Дуже було б прикольно його мати, тим паче, що приклади складні. Складані приклади можна докупити і просто поміняти тильник. І якби так він буде жити, особливо з таким долором, дуже прикольна штука. Єдине все-таки, що тут кусається, то це ціна. Він і раніше не дуже дешево коштував, а зараз взагалі багато. А, я хотів ще перевірити саму есе. Тут є вільний хід, коротенький. Ні, ну тут ОСМ класний. Дуже класний ОСМ. От ресет трошки задовгий. А спуск? Спуск класний. Пластиковий спусковий гачок повністю, навіть без посилення метал. Чи це метал вигнутий? Схоже на пластик. Ні, наче метал. Наче метал вигнутий. Якщо і пластик, то не страшно. Навіть важелі запобіжника, він теж таке відчуття, що пластиковий. Але, скоріш за все, німці, вони ж практичні. Повністю ствольна коробка, вона штампована. Так само, як і ці деталі, наприклад. Теж, все-таки спусковий гачок і важелі запобіжника, це теж пресована металева деталь. Це якось так. Сюди можна, є невеликі зачіпи, сюди можна ставити спеціальне кріплення з планочкою пікатів і сюди встановлювати якісь додаткові прицільні пристрої. З цих зацепок. У мене навіть планка колись така була, а потім загула. Так що в цілому такий от зразок. Дякую за увагу. Приходьте, можете помацати його на зині прапорчик. На Січовій стрільці 80 років. А ви підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на Фейсбук, на Телеграм-канал, ну і приходьте до нас в чат, спілкуємося.